Сьогодні розділ Тори Ноах, це Брейшит або Битіє, Буття, 6 глави, розділ, 6 розділу 9 вірша до 11, ну, увесь 11 розділ. І якщо розділ називається Ноах, ну, зрозуміло, що ми будемо говорити про Ноя, про потоп, що, що було після потопу, по проходження народів, і аж до моменту, коли Фара з Авраамом, там, з Сарою, з жінкою Авраама, з Лотом, племінником Авраама, вони вийшли і пішли у Харан, да? От, де там пробули там кілька років, і де Фара помер, на цьому воно все і закінчується. Це такий собі відрізок часу, десь років 500 з того моменту, як Ноах получив откровення від Господа робити ковчег, і до моменту, ну, до якого я сказав, до виходу Авраама і його сім'ї з Ура Халдейського. І якщо в цьому розділі пересікається кілька поколінь праведників, від допотопного часу до Авраама, то мені хочеться кілька слів сказати про це пересічення. Тому що воно, на мою думку, мало великий вплив на долю і Ізраїлю, і всього людства. Я вивчав зв'язок між поколіннями від Ноя до Авраама і виявив, що Авраам народився через 352 роки після потопу. І всього через 2 роки після смерті Ноя, бо Ной жив 350 років. І таким чином Авраам був сучасником Сима, сина Ноєва, 150 років. Тому що Сим, у свою чергу, жив 500 років після потопу. Ну, це такі біблейські цифри для того, щоб ми щось зрозуміли. А що, я вам трошки підскажу пізніше. Я не просто про цифри розмовляю. Батько Авраама Фара на протязі 205 років свого життя також міг знати Ноя, а на протязі 128 років Сима. Чому я кажу, що вони могли знати? Тому що вони жили десь в кілометрах там 70-80 від того міста, де жив Ной і Сим. І я навіть не сумніваюся, що вони ходили, розмовляли, вони питали його про те, як світ вчинився, як Господь діяв. Да? І таким чином вони переймали від Ноя і Сима, вони переймали те, що ну, воно написано у нас, можна сказати, у нашому у писанні, да? Але вони знали, мабуть, трохи більше, ніж ми, тому що у нас коротко, а в них там з подробицями, там, і про Каїна, і про Авеля, вони багато чого могли від них знати. І отакий зв'язок між поколіннями праведників, що мали, як я казав, величезний вплив на історію і всього світу, і єврейського народу. Я дав ці біблейські цифри, щоб ми розуміли, що Авраам з батьком вийшли з цивілізованого міста, бо Ур-Халдейський тоді був, ну це було таке місто, знаєте, приморське, ну таке як Одеса, велике місто, там все було, там навіть податкова митниця була. Тобто вони такі були, там і обсерваторія була, і школи були, і бібліотеки були. І вони пішли кудись світ за очі. Ну, куди Бог сказав? Каже, кудись я тебе виведу. От іди, куди я тобі скажу. І вони вийшли. Ну, розумієте тепер, да? Раз вони могли спілкуватися і переймати все, що було у світі з такими праведниками, то вони не просто так от прийшли, бо коли ми дивимося, ну, думаю, якісь вони такі трошки якісь релігіозно-фанатичні, да? А ні-ні. У них було все зрозуміло. Вони були... Хлопці, о. Вони були люди, які вміли гроші заробляти, і вони знали, що таке, хто такий Бог, і вони знали, що таке віра. І так, да, і ще я забув сказати, що і Ной, і Сим, вони знали Мафусала. А Мафусал, в свою чергу, знав Адама і Єву. Зрозуміли це, да? Тобто таким чином від Адама і Єви до Авраама були сучасники, да, які могли передавати цю історію. Тепер щодо Ноя. Буття, 6 розділ, 5-10 вірші. Буде у нас? Нема? Ні, є. Побачу Господь. Ого, на українській, добре. Це сьогодні вирішив попробувати на українській. Да, попрошу тоді, щоб ви мені дали зворотній зв'язок, чи зрозуміло у мене.
І так, і бачив Господь, що велике розбещення людини на землі, весь нахил думок, думки серця, як тільки на зло повсякденне. Пожалкував Бог Господь, що людину створив на землі, і засмутився він у серці своїм. І промовив Господь: зітру я людину, яку я створив з поверхні землі, від людини аж до скотини, аж до плазунів, аж до птаства небесного, бо я жалкую, що так вчинив. Але Ной знайшов милість у Господніх очах. Ось це оповість про Ноя. Ной був чоловік, чоловік праведний і невинний у своїх поколіннях. Ной з Богом ходив. Ной породив трьох синів – Сима, Хама і Яфета. Прабатька, ну я добавлю, прабатька багатьох народів, в тому числі і народів, які живуть на теренах України. Бо ми від Яфета. Ну, хто не Ізраїль, ну, хто не єврей, то значить від Яфета. Таким чином, ми бачимо, я повторюю, що Ной був праведний і невинний у своїх поколіннях. Ной з Богом ходив. Праведний і невинний, російською праведний і непорочний. А на івриті цадік, він був і цадік, і тамім. От про це слово тамім я хочу трошки поговорити, тому що воно багато що нам скаже. Ну, чому Ной був таким, це зрозуміло, да? Тому що ну, він з батька, з діда, прадіда, він знав про Адама, він знав про Бога, він знав, що було, і він знав, що може бути, якщо не слухати Бога. І він вирішив для себе вірити Господу і йти за ним. Ось, ну, Євреям 7.11 каже, що він став спадкоємцем праведності по вірі. Ну, це підтверджують свої слова. Хоча, тобто він вибрав, він вибрав стезю такої праведності. Незрозуміло, чому інші люди не вибрали цю дорогу, да? Тому що вони знали про Бога, вони ж теж були його сучасниками. І Писання каже, що Ной був проповідником праведності. Він не мовчав, він ходив проповідником, значить він проповідував кругом, куди тільки можна було. Він людям говорив: люди, опам'ятайтесь, ну, що ви творите, тому що зло вони творили. Да? Ось. Але вони сміялися, мабуть, над ним. І так він був цадік і тамім. І розглянемо слово тамім. Цим словом був також назвати Яков, онук Авраама. Ну, Яков. Буття, 25 розділ, 27 вірш. І виросли хлопці, і став Ісав чоловіком, що знався на вловах, ну, звірів, чоловіком поля, а Яков був чоловіком мирним, у скобочках, там, ну, або тамім, можна сказати, що в наметах сидів. І це слово також зустрічається на початку книги Левіт, де Бог дає Мойсею вказівки, які жертви повинні приносити євреї. Левіт 1.3. Левіт 1.3. Якщо жертва його, ну це людина, яка буде приносити жертву, це на самому початку книги Левіт. Якщо жертва його цілоспалення, ну, всесожження, да. Всесожження з худоби великої, то нехай принесе його самця безвадного. Безвадного, тобто без порока. Тамім. Я додаю, тамім, там таке слово, тамім. Нехай приведе його до скині заповіту, що він був уподобаний перед лицем Господнім. Таким чином, там, де мова про Ноя, про Якова, про жертву з худоби, слово тамім означає цільність, ну, якщо подивитись у словник, досконалість та безвадність, непорочність. Але якщо ми всі сенси, ну, смисли цього слова тамім поєднаємо, да? Ну, і про Ягня, і про Якова, да? І про Ноя, то ми не побачимо якоїсь ідеї вибірковості. Тобто, і дивіться, от особливо це нам показує ягня, ну, вибір ягня. Це обикновені такі звичайнісінькі собі ягня, тільки воно без вад. Але таких сотні, тисячі, десятки, сотні тисяч, їх можна брати. Тобто, і Яков, і Ной, вони не були такими, знаєте, якимись такими героями віри, але вони були звичайними людьми, але вони чомусь вибрали святість Божу, вони вибрали праведність Божу. Я трошки, теж, трошки нижче, у мене ще є кілька хвилин, я про це остановлюся на цьому. Якщо
Якщо дехто мене розуміє, то до чого я вас веду у наших міркуваннях? Тобто для того, щоб мати спасіння від смерті, як Ной, не потрібно було бути якоюсь видатною людиною. Потрібно було бути тільки тамім. Тому що тільки тамім вони наслідують спасіння. Розуміємо, так? Да? Таким чином ми бачимо, що Тора у сьогоднішньому розділі дає нам образи людських особистостей, які допомагають нам зрозуміти, як в час загальної розбещеності, ну тоді було, а зараз що? Те ж саме. От як себе зберегти у цих обставинах? Як зберегти у собі цільність, досконалість та безвадність, щоб наслідували спасіння? От дивіться, навіть жертовне ягня, про яке ми говорили, воно теж дає нам додаткове розуміння оцього. Дивіться, Римлянам 12:1-2. Тож благаю вас, браті, через Боже милосердя, повіддавайте ваші тіла на жертву живу, святу, приємну Богові, як розумну службу вашу. І не стосуйтесь до віку цього, але перемініться відновою вашого розуму, щоб пізнавати вам, що то є воля Божа, добро, приємність та досконалість. Тобто тут у Римляна каже, будьте жертвою живою. Це зразу нас відсилає до того левіт, до того жертвеного ягня, яке повинно бути безвадні, і до жертви всесаження. Да? Тобто тут іменно про це воно кажеться. Ми теж повинні, перш за все, ми повинні бути іменно такою жертвою, такою ну, досконалою жертвою, але не такою якоюсь вибірною. Да? Тобто ми нічим не лучше і не хуже когось іншого. І таким чином один з сенсів слова, ну або смислів слова тамім є досконалість, тому що у Матвія 5:48 Єшуа каже нам: отже, бути досконалі, як досконалий Отець наш Небесний. І це іноді нас лякає. Ну, будьте совершенним, як совершенен Отець ваш Небесний. Да? Так думаєш, вау, страшно, а що ж робити? От. Але не треба лякатись, бо коли починаєш розбирати, ми вже частково ми вже казали, що таке томім, це відсил нас до слова томім. Бути досконалим – це бути томім. Це не мати там чогось такого дуже великого. Як Ной, він вибрав шлях праведності і святості. Так? От. Так і ми можемо вибрати, тим більше, що нам Єшуа, він дав нам силу це робити, так? І силу дав нам жити. І закінчити я хочу, знаєте, чим? От дивіться, ми повинні розуміти, що перший світ був потоплений, а наш світ, згідно Писання, що? Згорить, написано згорить. 2 Петра 3, 10-12. Ну, ми не знаємо, як це. Ну, от Петро так це описує. День же Господній прибуде, як злодій. Ну, ніхто не буде чекати його, ніхто не буде знати. Вночі, коли з гуркотом небо мине, а стихії розпечені рунуть, а земля та діла, що на ній, погорять. А коли це все поруйнується, то якими повинні ми бути в святому житті та в побожності ви? Якими нам повинно бути? Дивіться, воно все згорить. Тоді було потоплено, да? А зараз все згорить. І що нам робити? Нам треба бути тамім. У нас все для цього є. От. Ну про це нам сьогодні і каже Тора. Да благословить нас Господь, щоб ми вибрали Його шлях, да, щоб ми йшли за Ним. Амінь.